Нещодавно місто Хост сколихнула резонансна справа вбивства людини, скоєне в середмісті. Жахлива подія, яка забрала життя людини та скалічила здоров'я ще однієї. Що стосується події, яка відбулася в ніч на 12 вересня 2020 року в центрі міста Хост, яка стала досить резонансною для нашого регіону, можу пояснити, що місцевий мешканець, який є неповнолітнім, наніс ножові поранення, в ході яких один із мешканців міста Хост помер, а інший у важкому стані був доставлений до медичного закладу Хуської лікарні, де на даний момент проходить лікування. Вже через 2 години особа була встановлена та затримана нами. За даним фактом розпочато слідство за 3 фактами. За перший факт – це вбивство групою осіб з хуліганських мотивів. Другий факт – замах на вбивство 2 і більше осіб, вчинений з хуліганських мотивів, та хуліганство, вчинене з застосуванням зброї. Хуліганство, тобто групове порушення громадського порядку. Важко передати той відчай та емоційний стан постраждалих сімей. Сьогодні вони прагнуть справедливості та покарання винуватих. Я якраз був за кордоном, мені подзвонила сестра у 2 години ночі. Сказала, що брат помер. Як, що до чого, вона мені не об'яснила, бо була в больниці, якраз вони були з мамою, з татом моїм. Там потім вони мені передзвонили і сказали, що його зарізали. Вчора був суд, вроді, казали, що йому мають дати або випустити його під заставу, або продовжити йому ще на 2 місяці, якби, щоб сидів. По крайній мірі, визнали, що буде сидіти під заставу, його не випустили. Має бути максимальне покарання, як для одного, так і для другого, бо один без другого ці дії б не зробили. Якщо б той не стріляв, він би не різав. І якщо б той не різав, і той би не стріляв. Вони один за одного, як це каже, то групове було. Групове нападення, бо 17-річний не пішов би на 2 зрослих мужчин. І, як це каже, жорстоко так нанести ті удари. Моє відчуття, яке я там пережила, поки я не знала, хто, де є, я не бажаю нікому. Я дізналася, що мій син в операційній. Що мого сина лікарі спасають. 4,5 години йшла операція. Я не знаю, яким треба бити 17-річним дітям, щоб скоїли такі злочини. Що, я і не зрозумів, як то сталося швидко. Ну, бо я таке ніколи не робив. Я потім вже зрозумів, як то все зробили. Ну, хлопці просто на руках умирали. Я їх грузив в машину. Я їх тут привіз у лікарню, але, як оказалося, один вже, мені сказали, мертвий був. Ніхто навіть не думав, що щось взагалі буде, щось станеться, або ще щось. Словесна перепалка пішла, після чого почули вистріли. І все настільки швидко сталося, що ніхто навіть не зрозумів, як, звідки, хто. Ніхто навіть не міг зрозуміти, як це могло так статися в секундах. Мій друг, царство йому небесне, людина з великої букви, людина з чистою душою, все життя веселе, ніколи не... І він так пішов. В даний момент правоохоронці проводять докорінне розслідування всіх обставин справи, як стосовно нанесення ножових поранень, так, власне, і стрілянини, яка мала місце під час злочину. Що стосується факту стрільби, то дійсно такий факт був. За даним фактом також розпочато досудове розслідування за фактом грубого порушення громадського порядку і застосуванням вогнепальної зброї. Особа, яка здійснювала постріли, встановлена. На даний момент проводяться необхідні експертизи, проводяться додаткові слідчі дії для того, щоб дати належну правову оцінку діям вказаної особи, яка здійснила ці постріли. Зважаючи на резонансність справи, правоохоронці та слідчі працюють в посиленому режимі, проводяться відповідні заходи та слідчі дії. Ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за цією справою та будемо вас інформувати.